вмішуватися в роботу судової гілки влади. І всім іншим рекомендував би цього не робити. І президенту, і уряду, і парламенту. Якщо хочемо мати реально незалежний суд, ніхто не має права втручатися в його роботу. Але водночас треба, щоб була максимальна відповідальність для суддів, коли вони виконують політичні замовлення, коли вони беруть хабарі і коли вони приймають рішення чи вироки в тих чи інших кримінальних справах за гроші. Тобто найсуворіша відповідальність, але водночас незалежність суду. Тому що людина українець повинен суд піти і знайти правду. Сьогодні, на жаль, такого немає. В Стокгольмському арбітражі ми правду змогли знайти. Скасували газові кабальні контракти Путіна Тимошенко. Там правду знайшли. А я хотів би, щоб в нас районні суди, останній районний суд, щоб був такий, як Стокгольмський арбітраж. Щоб коли він постановляє рішення, приймає рішення, щоб ніхто не піддавав сумніву. Ніхто не розказував, що це рішення замовне, що це рішення куплене, що це рішення незаконне. Я мрію, і я зроблю все від мене залежне, щоб українці дожили до того часу, коли вони будуть поважати рішення суддів, і коли судді будуть приймати законні рішення. Саме тому ми наполягаємо на тому, що має бути реальна реформа прокуратури і суддів. Треба всіх до одного звільнити суддів і прокурорів і набрати нових. Тому що президент Порошенко поставив генпрокурором свого кума Луценка, той законсервував цю корупційну систему прокуратури, і вона продовжує виконувати замовлення. Хабарі грибуть, кримінальні справи порушують, закривають на замовлення, і політичні замовлення влади виконують. Те саме судді. Президент Порошенко ініціює так звану судову реформу, яка насправді переслідує одну мету, щоб адміністрація президента керувала судами. Це не реформа, це профанація і це перерозподіл сфер впливу на судову гілку влади. Реальна реформа прокуратури суддів – це незалежність, це об'єктивність, це чесність і справедливість, чого, на жаль, поки що ми не бачимо. І 3 роки з дня інавгурації Петра Порошенка. Що вдалося зробити Петру Олексійовичу, що ні? Це не розмова на 2 хвилини, що вдалося, що не вдалося. Найголовніше, що не вдалося, це зрозуміти, що на посаді президента ти повинен бути не бізнесменом. Інтереси країни на першому плані повинні бути. Що вдалося? Безвісті нам вдалося, і це супер. Армія, яку ми за 3 роки відбудували, вдалося. Ми сьогодні маємо потужну армію. Багато чого вдалося. Але ще більше не вдалося. А найголовніше, я казав і кажу, українці зробили помилку, обравши Порошенка президентом. Таку саму помилку вони можуть зробити, коли сьогодні за московську зозулю, газову принцесу, яка 20 років грабує країну, Юлію Тимошенко ще якийсь є, хто за неї голосує. Вона 20 років грабує країну. Подивіться, рішення американських судів, вони у квітні місяці прийняли. Де написали чорним по білому, Тимошенко разом з Лазаренком спільники 250 мільйонів доларів украли. Вивели з України в 1996 році. В 96-му році на газу, за те, що Лазаренко давав преференції Тимошенко, вона йому перераховувала гроші в офшори. І крали сотні мільйонів доларів. Подивіться рішення Стокгольмського арбітражу. І знову газовий контракт Тимошенко-Путіна. І знову міжнародний суд каже про те, що це невигідний для України. України корупційний кабальний газовий контракт. Всі міжнародні суди розказують, що Тимошенко – це корупціонерка, що всі угоди, які укладає Тимошенко по газу, вони невигідні для України, вони кабальні, вони українські. А вона тут розказує, як вона біла пухнаста, і виявляється її газовий контракт, по якому пограбували кожного українця, і по якому переплатили десятки мільярдів доларів у кишені Путіна і Тимошенко. Виявляється, хороший газовий контракт. Невже в Україні є ще люди, які можуть вірити в цю брехню? Дякую. Дякую. Треба йти працювати. Дякую. Почули ми Олега Ляшка.